pencil? Yes. Стол? A table? Yes. Девушка? Чувиха? Ты нет. По-английски. Ну, girl. Oh, yes, yes, girl. Цей рік офіційно визнано роком англійської мови в Україні з метою сприяння її вивченню. Але чимало людей не можуть похвалитися досконалим знанням іноземної мови. Do you speak English? Yes. Так, so-so. Do you speak English? Плохо. За словарем з людьми я стісняюсь. Not very good. Виникає ще одне питання. Чи потрібна нам інша мова, яку ще й не так просто вивчити? Думаю, нужно, так как мы вроде как в Европу движемся. Думаю, нужно. Честно, я ходил как бы и на курсы английского изучения. То есть, ну, как бы, скажем, больше для себя, чем, ну, как бы, ну, для работы оно мне как бы не пригодилось. Для жизни мне, ну, оно не надо. Кто-то из классиков уже говорил, что сколько ты языков знаешь, столько раз ты человек. Більшість із нас розпочинає знайомство з іноземною мовою у школі. Наскільки ефективне вивчення англійської у сучасних навчальних закладах? У Миколаївській школі номер 34 шукають інноваційні підходи до вивчення мови, які розпочинають з першого класу. У начальній школі усе побудовано на грі. Ми використовуємо і стивне, і ніїстивне для того, щоб вивчати лексику. Дуже багато карток, флеш-кардс використовуються для того, щоб вивчати англійську мову. Це відео, це обов'язково пісні. Так, робота з вивчення мови міжнародного спілкування у школі досить інтенсивна. Але, на жаль, після закінчення навчання більшість пам'ятає лише фрази «My name is» або «Who is on duty today?». В чому ж справа? Треба спілкуватися більше з носителями язика. Намного швидше тоді освоюєшся. Ізучення тільки там, де говорять на ньому. Ізучення англійського язика в школах і в інститутах проходить дуже слабо. Як з мого досвіду, це мовний бар'єр. Краще, якщо б до наших шкільних закладів, до вузів, до, можливо, дитячих садків завітали волонтери, які є носіями англійської мови. А ми сподіваємося, що у наступний рік англійської мови на питання «Do you speak English?» нам будуть відповідати «Yes, I do». Или переводчиком. Английский я знаю. Тож, друзі, ми рухаємося далі, як і обіцяли. Далі поговоримо з нашою ранковою гостею стосовно того, як вивчати іноземну мову, ту чи іншу, яку обрати. Якщо ви знаєте одну із іноземних мов, чи легше вивчати іншу, наприклад, англійську, якщо знаєте, чи німецьку легше вивчати. Всі ці запитання поставимо на нашій ранковій гості, отож залишайтеся з нами. Радий представити нашу ранкову гостю Марину Руденко, викладача школи іноземних мов. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні поговоримо з день привітання. Відповідно, скажімо так, було б банально, мабуть, розучувати різні привітання різними мовами, не знаючи все ж таки тієї мови. Якщо говоримо про вивчення іноземної, в першу чергу, скільки часу дорослій людині треба витратити для того, щоб актуалізувати ті знання, які були здобуті в школі, але досить добре забуті з роками, для того, щоб почати потім вивчення іноземної мови. Ну от, бачиш, Вікторе, ти правильно запитав, що, в принципі, дорослій людині, так, оскільки ми знаємо, що діти, вони краще сприймають іноземну мову і краще сприймають те, що для них нове. Тому, в принципі, дорослій людині все ж таки це залежить від віку і від мотивації. Дуже сильна штука – мотивація. Оскільки, якщо людина навіть не розуміє, чому вона ходить на курси, просто так для себе, можливо, колись мені це знадобиться, то вона не настільки мотивована, щоб щось зробити і дійсно вкласти в себе ті знання, які, можливо, їй колись знадобляться, коли вона виїде за кордон. Тому, звісно, це все дуже індивідуально, але все залежить від часу, коли ви займаєтеся, все залежить від того, скільки разів це робиться на тиждень, і все залежить від того, наскільки велика ваша мотивація. В середньому десь йде на це від 4 до 6 місяців, це якщо ми хочемо освоїти основи дуже добре. В принципі, якщо дуже сильно потрібно, можна за 2 години це зробити. У мене був випадок, коли до мене прийшла людина з початковими знаннями і сказала, у мене є 2 години, і ви маєте зробити так, щоб я прожила
за кордоном 2 місяці сама. Тому перше, що я перша думка, яка який з'явилася, результат вона прожила? Звісно, так, все було чудово. Вона прожила і каже, в принципі, все ті проблеми, які ми передбачили, вони в принципі і спіткали. Було кілька таких моментів, коли їй звичайно важко було самій, але вона змогла, знову ж таки, є Google перекладач, який зараз усім тільки дуже хотів за нього сказати, допомог... що так може допомогти в будь-якому випадку. Скажи, перше, що спадає на думку, це Google. Звичайно, куди ще ми звертаємося, як не до інтернету і до Google, звичайно. Але знову ж таки варто попередити, що не дуже добре використовувати Google постійно, оскільки граматика там трохи хромає, а от стосовно лексики, то звичайно, якщо ви маєте якісь базові знання і знаєте, як сказати, але вам бракує слова, то він взагалі ідеальний, просто супер. Але якщо вам потрібно зв'язати це речення, зв'язати речення, надати йому якогось нормального сенсу, то, звичайно, це дуже важко. Тобто найголовніше навчитися формувати ці конструкції, а вже наповнювати, скажімо так, словами допоможе чи Google, чи будь-який там словничок, тобто це вже не проблема. Так. Якщо говоримо про базис так лексичний, та база, яка потрібна для того, щоб спілкуватися і розуміти, скільки часу треба, знову ж таки, на її освоєння і яка ця база? Тому що десь хтось говорить там 10 тисяч слів, хтось говорить 5 тисяч, комусь і тисячі вистачає. Я так розумію, що залежить від ситуації. Але все ж таки. Так, знаєш, це ті питання, які, в принципі, дуже смішать і розлючують викладача. А скільки мені треба вивчити слів для того, щоб я розмовляв англійською мовою? Ну, вивчи, скажімо, 2000 дієслів, і що? Вивчи 5000 іменників, і як ти будеш їх використовувати? Угу. Ніяк, зупинка, шукаю, нічого. І знову ж таки, я використала іменники дієслова. Тому, в принципі, це дуже такі дивні питання, коли ставлять. База, яка потрібна, це, звичайно, повсякденне якесь мовлення, тобто це як сходити до магазину, як щось купити. Дуже обов'язково вивчити цифри, повірте, це найголовніше, що може бути. Тому що, якщо людина бачить, що ви зовсім не розумієте, то 60 чи 16, так, 60 або 16, то, в принципі, вас обдурять просто тільки так. Особливо в якихось країнах, якщо це буде якийсь звичайний ринок, а не супермаркет. Основна база, яка має бути, це, звичайно, прості часи. Якщо ми говоримо про англійську мову, то це present simple, past simple, future simple. Тобто, теперішній, минулий і майбутній, щоб ви просто могли сказати, вам це зараз треба, ви це вчора робили, чи ви лише будете плануєте того потребувати. Так. І лексика та, яка вам потрібна. Якщо ви їдете за кордон працювати, то зосереджуйтесь на тій діяльності, яку ви будете робити. О, якраз з цього і приводу є питання, тому що багато хто говорить про те, що мені треба там бізнес англійська, не знаючи навіть ще основної, як я кажу. Як бути з цим? Тобто все поетапно, чи бізнес і включає в себе і освоєння основної бази? Ну, знову ж таки, це те, про що ми говорили, тобто це тема. Звичайно, спочатку вам треба основна базова граматика, це те, про що ми тільки що сказали, хоча б 3 часові форми. А потім і якісь базові знання, наприклад, тих же самих займенників, щоб можна було сказати, от я, він, вона, воно і так далі. І базові слова, які в принципі потрібні, тобто це із повсякденного життя, як відрекомендуватися і так далі. А бізнес-англійський це просто лексика, яка ляже на цю базу. Тому все ж таки база це дуже важливо і дуже помилково, і дуже смішно. Коли студент приходить і каже, я не буду записувати оці слова, мені, в принципі, розмовна англійська треба, не пояснюйте мені цієї граматики. Ну, якщо ми не будемо знати граматику, то ми будемо коряво розмовляти і буде, як я прийшла тебе сказати. Моя, твоя, не розуміть. Зрозуміло. Багато хто, ось розмовник нас є на столі, багато хто все ж таки, виїжджаючи за кордон, купує ці книжечки з надією, що все ж таки він допоможе. А як бути з цим? Чи правда, чи ні? Наскільки дієво? Так, от я що хотіла сказати, Віктор, ти вчора попросив мене взяти, якщо він у мене є, і я його дуже довго шукала. Тобто це перший, мабуть, сигнал до того, що, мабуть, він не такий дієвий і ним дуже рідко користуються. Я би сказала, що він працює десь відсотків на 40. Так, звичайно, там є слова, там є фрази. І я його ще вчора переглядала, бо я не можу дуже довго не користувалася. І там є такі фрази, як, наприклад, обережно, фрази, коли ми дуже сильно, українське слово не підберу, російською скажу, возмущаємося і так далі. І це буквально на перших сторінках. Навіщо? Яка вірогідність того, що ви поїдете за кордон і вам треба буде дуже сильно комусь щось заперечити. Тому, звичайно, я б сказала, що він діє на 40%. Тут є базові фрази, але і вони не завжди допоможуть. І це шаблони. Якщо ви не знаєте англійську і берете розмовник, то ви просто говорите тими шаблонами.
тими фразами, які тут є. І плюс до того ж, ви можете ще й це робити неправильно. Тобто, а люди не всюди дуже добрі. Тобто, є люди, які просто розсміються вам в лице, так само, як і в нашій країні, так само, як і в їхній, просто не стримуються. Тому, в принципі, тут, звичайно, і наголоси є, і дуже каряво російською написано, як треба вимовляти слова. От, але, в принципі, я б сказала, що розмовник, він діє, але, знову ж таки, відсотків десь на 40. Якщо людина знає англійську, наприклад, чи легко вивчати німецьку, або навпаки, чи це має бути все ж таки мова однієї мовної групи? Я вам хочу сказати, якщо ви знаєте одну іноземну мову, друга піде дуже легко. Ну, навіть, давайте скажемо, не дуже легко, а легше, ніж якби вона пішла з нуля. Плутатися ці знання не будуть? Будуть. Буде такий період, у кожної мови є такий період, коли вам дуже все легко вдається, потім у вас наступає таке, що ви починаєте щось не розуміти. Потім наступає той величезний період, коли хочеться просто все гівапнути, здатися і сказати «ні». Я не буду, мені дуже важко, у мене вже голова закипає. Оце той період, який треба перейти, і, в принципі, тоді вам буде вже легко. Коли ви знаєте одну іноземну мову, друга дається легше. Чим більше ви їх знаєте, тим легше вони вам даються. Ви вже можете проводити паралелі. Тут я додаю таке закінчення, а там такий префікс. А у них це такий самий префікс, але трохи інше видозмінений. Тому, звичайно, чим більше мов ви знаєте, тим вам краще. Ну що, друзі, результат, як завжди, не новий, скажімо так, і нового, можливо, вам не скажемо, вивчати мову все ж таки треба, тим паче в день такого свята можна зробити класний старт, почати хоча б із мінімального, взяти якийсь словничок та вивчити за тією чи іншою темою слова, які, знову ж таки, вам будуть потім допомагати у формуванні того чи іншого речення. Вам дякую за те, що сьогодні завітали в нашій студії. Дякую, вивчаємо мови, друзі. Ну і що мені сподобалося, мотивація все ж таки класна. Навіть за 2 години можна освоїти базу, якщо вам дуже потрібно. Тому мотивуйте себе справді дієво, і результати не змусить себе довго чекати.